Скажіть, будь ласка, пару слів для Роберта, який надіслав вам м'яча. Роберто, щиро дякую за м'яч, про твій подарунок. Уже знає все село, район, весь район і ціла наша Закарпатська область. Дітки на стадіоні тільки і питають, а Роберто Карлос може прийде до нас у гості? І я пообіцяв, якщо все буде в порядку, дасть Бог здоров'я мені, а Роберту Карлосу тим більше, обов'язково він, напевне, приїде в маленьку Бразилію, тобто у наше рідне село. Ще раз бажаю, пане Роберто, всяких благ, мира, щастя, любові, ну і, звичайно, успіхів у футболі. Будьте здоровенькі!